Jack. Знову у Тернополі, знову ми поруч з Юрієм, який цього дня дарує нам таку дуже класну і необхідну річ у польових умовах для шпиталей та для наших військових медиків. Це переносний рентген надпотужний і надточний. Його дуже чекають. Ми дуже раді такому дару від Юрія Дара та його благодійного фонду «Віра у себе». Поїде цей подарунок до Костянтинівки. Радість нашу, я думаю, в мене на обличчі все написано, наскільки ми раді і наскільки будуть раді наші військові медики. Дуже приємно вже який черговий раз надати благодійну допомогу на схід України для лікування як поранених, як біженців, так і наших військових. Сподіваюся, що цей апарат покаже себе в самій найкращій якості. Цей апарат він може використовуватися як в польових, бойових умовах, так і у спільстві, як в стаціонарних, тобто в госпіталі Константинівці. Дуже приємно, працюємо далі. До нас машина з Запоріжжя, завдяки німецьким партнерам, які направили нам декілька рентген-апаратів. Один з них відвезли ми в військовий госпіталь міста Львова, прикордонних військ. Другий їде з цим бусом на Запоріжжя. Думаю, рентген-апарат буде використовуватися як і в польових умовах, так і в стаціонарних, оскільки це необхідна річ при виявленні різних травм, різних поранень. Хай він допоможе і хай береже Бог наших захисників. Слава Україні! А ти за спиною, де вже? Не могу я стояти. Що ми сьогодні загрузили? Я так думаю, що ми загрузили свою любов, свою повагу і свою шану. Ми загрузили те, що у нас у всіх серцях. Тобто для кожного українця, для переселенця, для того, хто потребує, і найважливіше для наших захисників, це те, що по зерниці збирається з кожного від тернополян. Для всіх тих, хто там, хто потребує. Кажуть, що капля камінь точить. То ми та капля. Перемога за нами. Ми всі потрошки зробили свої вклади. Ми з любов'ю, ми все віддали, все, що можемо по чуть-чуть, і щоб за нами була перемога. А ми сьогодні хочемо привітати нашу волонтерку з Маріуполя, з Запоріжжям зараз. І хочемо їй побажати щасливої дороги, з Богом завести ту нашу краплинку тої нашої душі від Тернополя тим хлопцям, які захищають нас з того тилу від наших тих клятих окупантів. Так що ми віримо, що на наступного разу вже буде перемога і ми будемо тут святкувати перемогу. У нас Тернополі. Є три направління. Це буде Україна. Це буде Україна. У нас є три направління. Це нагодувати переселенців та наших солдат. Це вилікувати переселенців та наших солдат. Це просто зробити добро, щоб вони вірили в те, що вони не кинуті. І що Україна понад усе.
І ми коли приїжджаємо до Тернопіля, це 1000 кілометрів, це з вечора до рання. Ну такий кайф, бо ми бачимо українців. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе! Смерть ворогам! Слава ЗСУ! Руський корабль! Я не втомився сили, я маю, я ворогів у твіті не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився сили, я маю, я ворогів у твіті не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Наче два різні світи. Я не втомився. А ти?